Про таке явище, як коронавірус, ми згадуємо тепер все рідше. Та епідеміологи нагадують, що хвороба ще й досі існує, і кількість хворих збільшується з кожним тижнем. Найбільше інфікованих серед дітей, медиків та освітян. Лабораторно підтверджених випадків за тиждень 301 випадок зареєстровано, це 31 тиждень у нас року, проти 219 попередній тиждень. Якщо взяти середньоденна кількість випадків за минулий тиждень, це 43 випадки, попередній тиждень було 31. Десь приблизно 20-30% щотижня ми прибавляємо обстежених. Відповідно, у нас зростають діти, медики, працівники освіти. Аби запобігти розповсюдженню інфекції, мешканцям Тернопільщини нагадують за вакцинацію. Відтепер усі охочі можуть пройти імунізацію в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини у Тернополі. Для прикладу, в амбулаторії номер 2 людей вакцинують щоденно. Немає значення, чи це є пацієнти, які відносяться до нашого закладу, тобто мають заключену декларацію. Ми не відмовляємо нікому, в тому числі і переселенцям. Переселенці, які звертаються, чи перша доза, чи друга, чи бустерна доза, немає значення. Їм не обов'язково заключати декларацію з сімейним лікарем. Вони отримують в будь-якому випадку вакцинацію від COVID-19. Від середини липня в Україні дозволили введення другої бустерної дози вакцини проти коронавірусу. Поки що щепитися зможуть лише люди старші за 60 років, а також ті, у кого є хронічні захворювання. У амбулаторії номер 2 пояснили докладніше, хто може отримати другий бустер. Це пацієнти, які мають 60 років і більше. Пацієнти з різними хронічними захворюваннями, пацієнти з особи з імуносупресією, особи з інвалідністю, особи, які доглядають за важкими хворими в закритих приміщеннях. Їм проводиться друга бустерна доза МРНК вакциною з терміном не менше 4 місяці від проведення першої бустерної дози. Після другої бустерної дози вакциновані також отримують сертифікати, як у паперовій формі, так і електронній, у додатку «Дія».